Пенсійне питання піднімається досить гостро у різні періоди суспільного життя нашої країни. В Дніпрі можна почути як українську, так і російську мови, і нікому від того гірше не стає. Люди вміють спілкуватися і різними мовами. Сьогодні ми будемо говорити про те, як же навчитись говорити українською правильно. І в цьому нам допоможе гость, яка прийшла до нашої студії. Це Валентина Галацька, кандидатка філологічних наук і доцентка. Доброго дня. Дуже рада бачити вас, пані Валентино, сьогодні у нашій студії. Справді, така мелодійна, гарна, чудова українська мова. І якраз в певні періоди суспільного життя ми можемо почути різні маніпуляції, які виникають. Так? І загострюється це питання, мовне питання. Так. І от як ви думаєте, чи насправді є той конфлікт, про який дуже часто прийнято говорити? Ну, це питання загострюється в період виборчих кампаній, коли деякі там опозиційні чи які партії, блоки таким чином збираються, мабуть, набути собі рейтингу. І це не тільки в Україні, в інших країнах світу, здається, теж. Але от в Україні така специфічна ситуація, коли існують симулякри чи меми навколо мовного питання, навколо вже й недержавності української мови в державі України. Звичайно, ну це виглядає трошечки так, ну скажімо так, дивакувато. Мені пригадалось інтерв'ю Ліни Костенко, яка давала його кілька років тому, людини, патріарха нашої культури, літератури, творчість якої перекладена більше як на 40 мов світу, лауреата українською мовою, пише лауреата багатьох літературних премій. І, мабуть би, якби Україна висували на Нобеля, то була б достойна кандидатура. Так от вона от говорила, в неї дуже така цікава фраза була, що от українці, от кажуть, що там меншовартісні. І чомусь за цю недержавну, чи другу саме державну мову, як російську, виступають росіяни. Ну, що, ну, як не в змозі вивчити мову, чи якось так. От, ну, от інші народи, там, і кримські татари, чи там караїми, яких дуже мало. От якось туди поруч, ті ж самі євреї, ну, от, які теж, та, від мапа Дніпропетровщини теж, от багато саме на ці національні меншини, як називати. От чомусь навколо російської мови виникає це питання. Так, ну, насправді... Період виборчих кампаній, я гадаю, що так. Пані Валентино, насправді люди у нас, в нашому місті, спілкуються як російською, так і українською мовами. І в магазині, і в транспорті, і взагалі посеред міста можна почути і одну, і іншу мову. Так? І ніхто, ну, ніхто, як їм не забороняє там, побуті говорити все, і дуже приємно, особливо от молодь, коли звертаєшся там якихось установ українською мовою, то люди прагнуть і відповідають: «О, я, якби хто з нами поговорив, а ми так раді, а ми ж таки, у нас Україна», і це дуже так приємно. Ну, така от культурна ситуація. А чи ви спілкуєтесь українською у побуті? Ну, так, чи так, у вас, так, в вашій так, родині так, ну, так, звучить українська так, мова? Так, так, так. Я ще пригадала мені слова моєї прадіда і прабаби, яка теж, ну, була інтелектуалкою, бо вчилась у гімназії, прабабуся моя, і французьку ту ж саму знала. Але, ну, теж так якось було заведено, хоча я ж кажу, що там і в малі роки можна вважати, і білінгвом було, але я закінчила і українською. Українську школу в застійному місті, тоді на Батьківщині застою. І так і сталося, що і українська філологія стала моїм життєвим. І професію, мабуть, і покликанням, і, ну, мабуть, таким от і хобі, і професією, і, звичайно, ну, таким засобом ментального мислення, і засобом ментального свого вияву. Чи траплялися такі випадки, коли вас не розуміли? Ви звертаєтесь українською? Ви знаєте, я старалась дуже... ну, якось так толерантно підходити, але коли це ж так, ну, як принципово відбувалося, бувало, і коли так? Людина, ну, 30 років живе тут і ні слова не понімає, ну, ви мене вже вибачте. То вже тоді так, ну, як з гумором, як якось так скажеш. Зараз, до речі, йде там по телебаченню, але комічний серіал «Останній москаль», і там дуже цікава, там є фраза, коли приїхав в Москви, в Карпати герой, і то каже: «Дай Боже здоров'я». Він же скаже: «Що вам дати?» Ну, це такі от комічні. Але хочеться, ну, щоб це тільки було на, ну, на таких от якихось нотах такої гармонійної соціокультурної ситуації, але ніякої іншої. Я пригадала, ви знаєте, поета Маяковського, одного з улюблених, бо в нього є вірш «Є Україні». І от там дуже такі от є слова, дуже такі от цікаві. «Разучите ту мову на знамінах лексиконах алых, эта мова величава і проста». От наскільки, от, і ті, хто люблять
Україною ті, хто люблять мову, хай прочитають Маяковського. Або звернуть увагу, наприклад, як росіянин Микола Фітільов, Микола Хвильовий, який став видатним українським письменником. Або той же наш Валеріан Підмогильний, який знав кілька іноземних мов і ці твори французької літератури, перекладені саме українською завдяки йому. Це, ну, я завжди, мабуть, виходити треба з принципу такого, хтось з великих сказав, чим більше мов ти знаєш, чим більше разів ти людина. Але, кажуть, ну, живучи на цій землі, так прямо, ну... Як можна не знати, чи не вчити, і мати соціокультурну ситуацію, а вона дуже, ну, так легко створиться. Коли це і в театрі, і в кіно, і в школі, дуже добре, що з'явились якісь варні зараз театральні проекти, кінопроекти, той же саме Захар Байеркут пригадався, які от про повновартісність нашої культури, нашої ментальності, нашої мови свідчить. А як ви думаєте, чи можна змусити вивчити мову? Примус, він працює значить, чи ні? Коли, ви знаєте, в таких, от, ну, зрозуміло, міжнародна мова там англійська, але коли ви поїдете в німецькомовні країни, там навіть не англійська мова головна. От якось так, не розумію, мені доводилось працювати в Австрії, в Віденському університеті. Там маленька країна, як наша область, і в них свій якби діалект, вони кажуть, австрійська. Ти навіть не англійська, ну, звичайно, але коли людина там якось працює, там говорить на такій інтелектуальних посадах, щоб вона не вивчила, ну, такого просто бути не може. Просто не, ну, не зрозуміти. От часто там ставлять якісь країни Європи. Та ж сама Німеччина, та ж сама навіть Польща, що навіть не англійська, а там польська мова. Тільки в нас це можливо, ну, в результаті, звичайно, ще імперської політики, мені пригадали ну, історичні факти криваві. Валуєвський циркуляр, Емський указ знаменитий 1876 року. Пригадався той факт, коли український театр, як він теж страждав від цього, від заборони, коли до нас в 1904 році приїхав Марко Лукич Кропивницький, ну, легенда європейського театру. І отам, де проспект Воронцова зараз, вони показували на 1 травня Наталку Полтавку. Це можна зустріти в Катеринославських газетах, прочитати минулого століття. Катеринославський юбілейний лісток, наприклад. І от це тільки уявити собі, в якій країні зайшла поліція, сказали, відграв Виборного, немедленно прекратіть, розогнали публіку, розогнали актори, режисер, антрепренери, просто, ну, з плачем змушені, бо їх вигнали зі сцени. Тобто, ну, про що тоді ми зараз говоримо? Ну, це жах, насправді. Я ж кажу, тільки вчити і дітей методики навчання мови. Будь ласка, є. І вчителі є новатори, і зараз і програми, і мовні, і літературні можна перебувати, шкільні. Так, повинно бути бажання, повинно бути розширення, так би мовити, побутування, сфери побутування мови серед молодого покоління. А як ви думаєте, от просто немає бажання, чи просто такий супротив виникає тут, у людей, які не хочуть? Я б не сказала, що немає бажання, що це знову ж під якісь такі політичні амбіції, що якось так воно так робиться, що це, ну, як це, культура не головна, так і мова не головна, якось воно по залишковому не принципу. Не стосується звичайних людей, які і так можуть і спілкуватись, і говорити, і чути, і сприймати. От, і ми не будемо забувати, що в нас іде війна, і ви знаєте, багато російськомовних солдатів, які загинули і говорили російською мовою, вони воювали за належність України. Тому числі і син моєї подруги, який був російськомовний, який ось нагороджений орден. Це просто, ну, непорівнювані речі, і, звичайно, мова – це один з ідентифікаторів нації нашої. Пані Валентино, ви багато років… І культура, і література, багато і років, театр, все. Всі ось... культурні ці надбавки, фольклор, яким я займала багато років, теж. Так, от я якраз до цього і веду, що ви багато років з українською мовою, ну, от не просто ви її знаєте, вчите, ви ще вдосконалюєтесь кожного разу, а ви ще... Рідну мову можна вчити все життя, хтось так сказав. А іноземну можна вивчити за кілька років. Здається, російський поет Жуковський сказав. Я хотіла запитати вас, наскільки важко взагалі людині, яка ніколи не вчила українську мову, чи вона є складною у вивченні? Значить, вона є, ну, як складною, тому що
що дуже великий синонімічний ряд української мови. Дуже кличний відмінок це наш. І, до речі, в діловодстві треба використовувати його. Шановний Петре Степановичу і так далі. Чи Ольго Петрівно. І от такі от закінчення відмінкові, повторюю, фразеологічні звороти, які дуже важко як перекладати. Зараз вже фемінітиви з'явилися. Так, так, студент, наприклад, народився в сорочці, у нас є фразеологізм, народився, а англійці не зрозуміють. І це проблема перекладу адекватності. Народився зі срібною ложечкою в роті, англійський еквівалент, от так, якось. Так, так. І зараз дуже цікаво, що перекладаються твори світової літератури, англомовні тексти українською мовою. І навпаки, українськомовні тексти, а там англійською, німецькою, і от і тут теж ці перли, от ці треба знати, знати треба для того, щоб донести. Так. Угу. Якщо ми вже говоримо про ту складність вивчення і про те, що є дуже багато різних оборотів, про які треба знати, розуміти, то будь-яка людина, ну візьмемо будь-якого іноземця, вона може взяти за принцип ті складові, які є для вивчення української мови. Так. Чи є такі от у нас легкі в доступі примірники, за якими можна вчитися? Ну ви знаєте, є і вже, ну, в багатьох вишах курси української як іноземної, в багатьох вишах. От, до речі, веде блог один івано-франківський афроамериканець, який вивчив івано-франківську українську мову. І він так говорить навіть без акценту. Хай наші як люди повчаться, хто там не хоче чи не може, а скоріше так, ну тут якась установка, що людина не зовсім бажає. І він вивчив, коли був студентом, і зараз він, ну, прекрасно говорить буквально. Це ще залежить, ну зрозуміло, який музичний слух, можливо, в людини. Так, є от якісь філологічні, отак. А від чого це залежить, до речі? Ну, вушко на знання таке. Знання, яке треба багато дається. Читати. Читати і оці художні тексти, я розумію, що електронні книги, все це прекрасно. Ми вже ведемо лекції в Zoom із студентом у зв'язку з ковідом, все. Але коли дитина, людина розвиває лексичний запас, людина народжена, щоб говорити, щоб свою думку продукувати і писати. А вам зараз, до речі, от стало, мабуть, складніше, так? Бо ти не бачиш очей тих студентів. Мені це було дуже не вистачає, хоча вже освоїли і Zoom, і все. Угу. Це велика, як кажуть, інтелектуальної енергії, нічого, аби це. Але коли сподіваюся, що 1 вересня, можливо, що живе спілкування офлайн буде, не тільки онлайн, тому що, а представникам, наприклад, вже філологічних спеціальностей, ну, чи там навіть таких культурницьких, я вже не кажу, там медичних і все, безумовно, та й технічних, безумовно, потрібне от спілкування. А якщо людина, ну повертаємось знову ж до того питання вивчення української мови саме, то напрацьовані методики в Україні. Є справді методики, які вчать от людину не просто розуміти, а говорити так, щоб не було, наприклад, акценту. Щоб людина вміла або промовляти. Акценту, або да, вже акцент граматичні, щоб форми були правильні. Так, якщо це їй потрібно буде, ну в якому там, в науковому, науково-дослідницькій роботі, там, чи в спілкуванні там, щоденно, якщо ще побутово вона зробить якусь помилку, то це ще можна пробачити. Але коли там в офіційно-діловому стилі, або в науковому, якщо вона буде займатися, скажімо, то звичайно до якихось, ну, параметрів, критеріїв іти треба високих. Чи треба ставити спеціально той артикулярний апарат свій, щоб навчитися артикуляційний, правильно говорити. Ну, як ставити, ну, все одно, дивляться, якщо китайський, він обов'язково все одно у нього буде там якийсь. А вам доводилося працювати таким ну, чином, щоб ставити? Ну, коли курс української культури, мені доводилося читати, і от вони, як вони там і старалися, наприклад, культура Київської Русі була дуже цікава тема, вона була там твори Шевченка, вони завжди на шевченківські дні, вони заповіт читали і все, але звичайно, ну, артикуляційно вони, ну, не дотягнуть до цього, це може, але от граматичні, от форми, правильно побудувати речення, лексичний запас свій розширили. І це було дуже приємно. І конкурси чітці проводилися, і вони із такими інтерактивними виступали, от доповідями, і дискутували навіть. Це, ну, от кажучи, треба шукати цих форм навчання. Так, звичайно, якщо в школі, то це комбіновані уроки різні, якщо у виші теж форми лекцій, можна і лекції, не знаю, і концерт, різні абсолютно зробити форми. До чого ви вдаєте? Даєтеся ще до яких таких новинок, можливо, до проблемного навчання треба створити проблемну ситуацію в вивченні ніж мови чи літератури чи
культурної спадщини конфлікт? України. Ну, певний можна і такий конфлікт, як у Станіславського, як у Леся Курбаса, що щоб зацікавити, зачепити оцю емоційну таку хвильку. Незнання студента, що перетворилось у зацікавленість і в знання. Можна і так. Ну і, звичайно, велике як бажання, і повинно бути, ну як, акомпанемент соціуму до цього, скажімо. Угу. Щоб теж соціум був готовий сприймати, Губка, теж ці знання і готовий учитися. Як ви якось думаєте, у мене залишились, до речі, платівки. От зараз дуже вимерла професія, наприклад, диктор. Так, радіо, телебачення в своєму житті мені доводилося зустрічати і на нашому радіо, коли я йшла, була така Вороніна, диктор з низьким голосом, це ціла легенда була. На телебаченні народна артистка України Зінаїда Томашенко. Це зараз там біжучий рядок, ще там щось. Людей була феноменальна пам'ять, люди вели програми. Був словник наголосів української мови, де що там поставити в українській мові рухомий наголос. І це теж тут твоя проблема. Не частіше заглядайте. Зараз його вже змінили. Так, був диктор радіо Микола Погрібний. Так от у мене залишились платівки вінілові, де він читає, як ге вимовляти чи ге, що в українській мові шиплячі, тверді. І зразу теж от видно там людину. Там не цякають, сміється, не каже, а сміється. Ну, це теж от видно, там, чи відкритий, закритий склад, так, хоча не дуже. В українському повно голосся існує. І тому така мелодійна, тому не терпить збігу кількох приголосних, тому у нас і чергування У, В, І, Ї. І, звичайно, пані Валентина, правил дотримуватися треба. І треба читати видатних письменників. Які ось, ті рекомендації, які потрібні нам усім. Так, щоб письменники, знати, це розуміти. Вічний той же Шевченко, і зрозумілий усім, і найпопулярніший, звичайно, ну, митець для України, ну, символ, міфотворець, що, от, це нинішні, навіть постмодерні письменники сьогодні, але вони теж є, ну, такі, як знавці, можна сказати, і авторитети в розвитку і мови, мовної, Оксана Забужко, і той же Юрій Андрухович, яку модерновий переклад, до речі, Шекспіра зараз на сцені продукується Академічного театру імені Франка у Києві, Річард Третій. Далі це той же Сергій Жадан. Це ті ж самі письменники розстріляного відродження, ж кажуть, що ніколи, мабуть, не загасне така наукова загадка і феномен творчий, екзистенційний Валеріана Підмогильного, який тут жив, який тут народився, яку цей соціум, катеринославський ландшафт, топос сформував і який народив роман «Місто». Ну, я так думаю, що ті люди, які нас сьогодні слухали, вони обов'язково будуть більше читати, будуть краще розуміти українську мову, і дітям, будуть розвиватися. Звичайно, дітям різного віку теж дивлячись, що чому комусь Винниченка на мисто прочитати збірочка дитячих оповідань, комусь там, ну, більш твори, доводилось знайомі бути, нема вже і в живих заслуженим діячим мистецтв, письменницею, вона й доросла, дитя Ганна Чубач. І в нас залишились з донькою її, ну, спогади від її зустрічі, розмов, дуже красиві такі от диски, де вона сама начитує дитячі вірші, там про черепаху Аху навіть пісенька є, і навколо цього треба теж формувати свій світогляд. Ну, будемо сподіватися, що все ж українці, от всі, які живуть в нашому місті також, будуть потроху намагатися більше говорити українською мовою, от справді ми так це робимо, але хочеться, щоб цього всього щоб було більше. Щоб це, як зараз модно говорити, в міст, контент тієї ментальності, вміщення, ідентифікований у нашій мові, щоб він був розкритий. Це через правда. Культуру, через літературу, через популяризацію, щоб ці теми піднімались частіше, не тільки політичні. Дякую вам, пані Валентино. Ну що ж, будемо чекати вас ще в нашій студії. Насправді хочеться, щоб все було добре. У нас, ми всі українці, ми маємо такий багаж, ми маємо таку чудову, мелодійну, гарну, надзвичайну українську мову. Я згадую, що Леся Українка, як таку дворянська, взяла навіть псевдонім Лариса Петрівна Косач, Леся Українка.
А могла б писати, Ольга Кобилянська була німецькою письменницею, рідна мова для неї була німецька, вона стала ще й українською. Тому ну, та є таких на кого рівнятися, треба вчитися. Так, треба вчитися більше, засвоювати різний, різний зовсім матеріал. Тому дякую вам, приходьте до нас, до нашої студії. І нашим теж глядачам, саме так, таке пізнання себе через мову, через культуру, через літературу. Ну що ж, зустрінемось з вами вже наступного разу, вже завтра о 13:30, тож чекаємо на вас. До побачення.